Майже 2500 людей взялися за руки і утворили найдовший замкнений живий ланцюг в Україні через два мости вздовж річки Уж. Національний рекорд України зафіксували 25 липня в Ужгороді. Жодного розриву не було, навіть навпаки, люди стояли досить тісно. І 2437 учасників було зафіксовано сьогодні, і це є національний рекорд України. І зараз вперше в Україні. З такою ідеєю, напевно, і в світі. Врятувати життя маленькому закарпатцю Павлику Мотичці – благодійна мета об'єднала небайдужих до чужої біди. Хлопчик страждає на рідкісну хворобу – спінальна м'язова атрофія, ліки від якої винайшли, проте один укол коштує 2 мільйони доларів. Для родини з міжгірського села це непідйомна сума. Завдяки людям, завдяки всім небайдужим, я вірю, ми віримо, що в нас це вийде. Нам вдалося зібрати 14 мільйонів гривень, ще потрібно 50 мільйонів гривень. Часу вже залишилось зовсім мало, можна сказати, його зовсім немає, але ми віримо, що з такого руху підтримки в нас це вийде. Часу справді обмаль. Ін'єкцію треба встигнути зробити до 2-річного віку дитини. А зараз Павлику рік і 10 місяців. Варто додати, сім'я вже втратила через таку ж хворобу дитину, бо ліків тоді ще не було. Тож спільними зусиллями борються за шанс на життя сина. Ми відклали всі свої плани, всі свої відпочинки заради його порятунку. Це дуже добра справа і ради неї потрібно жити. Потрібно піднімати цю тему, щоб, можливо, на державному рівні урядовому ця тема піднялася і допомогли. Привернути увагу до вирішення проблем звичайних сімей, що стали заручниками ситуації з дороговартісним лікуванням важких хвороб в Україні, теж на часі. Рекорд заради життя, це якби акція покликана для першочергового збору коштів для на лікування Павлика Мотичко і також привернути увагу влади, можливо, на дітей з діагнозом СМА. Тобто, якщо в 2019 році ще це була невиліковна хвороба, то на сьогоднішній день є вже ін'єкція, завдяки якій одному уколу дитина може повністю одужати. Єдине, що необхідну ін'єкцію потрібно зробити до 2-2,5 років. Мета акції – привернути увагу ще, можливо, центральної влади Києва і великих міст. 305 тисяч, 712 гривень, 395 євро та 330 доларів США. Таку суму вдалося зібрати під час заходу. Акція показала, наскільки свідомі і небайдужі закарпатці.